Вітаю на Суспільному. В етері програма «Тема дня» у студії Іван Лула. У Черкасах чоловік у стані алкогольного сп'яніння завдав своїй жінці декілька ударів ножем. Сварка відбувалася на очах у дітей. Про це 31 серпня повідомили у патрульній поліції області. За даними Міністерства внутрішніх справ, оприлюдненими 7 серпня, в Україні кількість викликів на лінію 102 з приводу домашнього насильства за півроку зросла на 40% порівняно з таким самим періодом минулого року. Ми ж сьогодні поговоримо про те, яка ситуація зі зверненнями щодо домашнього насилля на Черкащині, які види насильства в сім'ї найбільш поширені в області, куди можуть звернутися постраждалі та яку допомогу отримати. В нас у студії Людмила Порохняк-Гановська, голова Національної ради жінок України. Дуже приємно. Вітаю вас. І Наталя Шмигайло, фахівець соціальної роботи Руськополянської об'єднаної територіальної громади. Вітаю. Тож, до розмови, за даними Міністерства внутрішніх справ, оприлюдненими 7 серпня, в Україні кількість викликів поліції зросла на 40% порівняно з таким же періодом минулого року. Чи є на сьогодні дані щодо Черкаської області, нові дані щодо статистики, пов'язаної із домашнім насильством? Я представляю Національну раду жінок України, я є головою Національної ради, і ми маємо проєкт, який називається «Доступ жертв домашнього насильства до верховенства права». І цей проєкт ми виконуємо за підтримки посольства Королівства Нідерландів в Україні. І якщо під час виконання нами проєкту виникла ситуація з коронавірусом, виникла ситуація з абсолютно для України вперше така виникла ситуація з карантином, звичайно, ми почали в тих регіонах, де ми працюємо, ми почали проводити соціологічні дослідження. І от наші соціологічні дослідження, які ми провели на Черкащині, показали, що кількість домашнього насильства, можливо, і не стільки виросла. Можливо, більше виросла обізнаність людей в питаннях домашнього насильства. Оскільки вони отримали багато літературу, вони отримали якусь інформацію про те, що у випадках домашнього насильства потрібно повідомляти відповідні служби, поліцію і інші служби. Кількість домашнього насильства – вона трошки змінилась. Раніше було більше, взагалі завжди більше звертають увагу на фізичне насильство. Але ми спостерігали під час, особливо під час карантину, збільшення психологічного насильства на Черкащині. І це насильство найбільше було виражено в сім'ях військових, які повернулися з АТО, і в сім'ях людей, які були на заробітках і повернулися чи в Україну з інших країн, чи вони були внутрішньо України також на заробітках. Зрозуміло. А хто брав участь у цьому дослідженні? Кого саме ви обрали для того, щоб провести? Участь в дослідженні у нас було два таких дослідження. Одне дослідження перше ми проводили з експертами. Це брали участь ті люди, які вже пройшли навчання з приводу домашнього насильства, і вони могли бути експертами. Ми з ними визначали, які зараз причини домашнього насильства переважають, які шляхи подолання домашнього насильства в кожному конкретному випадку, або в ОТГ, або в місті великому, або в малому місті. І в домашньому насильстві, в вивченні соціологічного домашнього насильства взяла участь Інститут сім'ї і молоді при Міністерстві молоді і спорту, наша Національна рада жінок України і також інші експерти, які з громадських організацій, представники, які є активними членами громадських організацій, які також беруть участь в подоланні домашнього насильства. Також медики взяли участь в цьому, взяли участь педагоги, багато соціальних працівників взяли участь як експерти. А друге дослідження ми провели просто серед населення, тобто це були пересічні громадяни, які відповідали на питання наших анкет. Зрозуміло, яка аудиторія була опитана. Також щодо регіонів, в яких регіонах відбувалося це опитування? Ми працювали в трьох регіонах. Ми працювали в Чернігівській, Черкаській і Рівненській областях.
областях. І в різних регіонах ми також мали досить різні результати. І аудиторія, ми обирали жителів великого міста, тобто це місто більше 100 тисяч, це обласний центр. Друге було, це малі міста, це районні якби центри, і жителі сільських місцевостей. І зовсім різними були показники, тому що в селах якось вони так, ну, менше було, ну, можливо, тому що в селах не було такої, вони не жили в одному приміщенні, сім'я, все-таки було якесь подвір'я, була можливість, ну, більше якогось фізичного навантаження. Ну, я б сказала, що найбільші результати, найгірші, були в малих містах, тому що туди повернулось багато заробітчан, і там житлові умови часто були такі, які не сприяли, ну, вільному перебуванню родини в цих умовах. Тому що, наприклад, в умовах двохкімнатної квартири могло знаходитись там 2-3 покоління і ще й домашні тварини. Зараз також детальніше про причини поговоримо. А також Катерина Павліченко озвучила ту ж причину. Це заступниця міністра внутрішніх справ. Вона пов'язала зростання кількості скарг, пов'язаних із домашнім насильством, не через те, що, власне, збільшилася кількість, а через те, що більше стало поінформованими людей. А які ще можуть бути причини, пов'язані з тим, що домашнє насильство є? Які основні причини ви можете ще назвати? Ну, якщо порівняти нас, наприклад, з іншими країнами світу, то ми виглядаємо, я вважаю, ну, дуже добре. Тому що, якщо, наприклад, в Європі основною причиною домашнього насильства була неготовність домогосподарств до проживання всередині родини. Тобто вони звикли до того, що якусь частину вони їхньої, ну, якби, турботи про родину виконують інші служби, виконує держава, чи, наприклад, виконують різні служби. І тому вони звикли там до ресторанів, до супермаркетів, ще до чогось. А у нас жінка звикла вести господарство, чоловік також це, ну, якщо є сім'ї, які там гендерно є чутливі, то там і чоловік в цьому бере участь. В іншому випадку, наприклад, в селах чоловіки займаються там, вони займаються якоюсь фізичною більше активністю по домашньому господарству. Тобто у нас немає такого, що, наприклад, сім'я голодна, тому що ніхто не знає, як приготувати їжу, чи як, наприклад, здійснити прибирання в житлі. У нас такого практично не бувало. А в Європі це є одною з основних причин насильства. У нас нашими причинами насильства є те, що люди не звикли до спілкування з своїми дітьми такого тривалого. Це одна з основних причин. Так, да, одна з основних причин, що їх, ну, дратувало, от, якщо діти там, ну, неправильно себе поводили, вони ніколи раніше цього не спостерігали. У них була одна з основних причин те, що у людей є вади, є якісь шкідливі звички, і коли це була ситуація, коли вони були на роботі, коли вони рідко бачили один одного, вони не викликали такого роздратування. А коли вони виявилися в чотирьох стінах, значить, ці шкідливі звички також їх дуже дратували. В селі причиною домашнього насильства, можна сказати, були транспортні проблеми, тому що коли припинилось транспортне сполучення між селами, а ті домогосподарства, які не мали транспорту власного, в них були проблеми. Також погіршення матеріального стану могло стати причиною, особливо в родинах людей, які були на заробітках десь поза своїм житлом. Ну, зрозуміло. Назвали основні причини. Також в Руськополянській громаді, які причини поширення домашнього насильства ви помітили, пані Наталя? За час карантину я не можу сказати, що збільшилась кількість домашнього насильства, але були такі звернення від сімей, які не знали, як правильно себе повести з дітьми, коли виконували домашні роботи. Батьки не навчені перебувати в одному просторі з дітьми цілодобово. Це є причиною і криків, і
підвищення голосу на дитину, або від батька, або від матері, хтось стає на чийсь захист і виходить сутичка. Тому от у нас в селі, в громаді існує телефон довіри, це гаряча лінія, де батьки можуть, батьки, діти, всі громадяни, які живуть у нашій громаді, можуть телефонувати, звертатися за порадою, за підтримкою, де їх вислухають і їм допоможуть. А значних збільшень таких випадків у нас не багато. Зараз подивимося сюжет. 23 квітня мої колеги з ЮА Черкаси поспілкувалися з представниками жіночого кризового центру. Яка ситуація зі зверненнями жінок щодо проблем домашнього насилля була на початку карантину в Черкасах? Дізнаємося із сюжету. Я тікала від чоловіка. Він мене не бив, але він просто морально мене унижав, мене і моїх дітей. Психологічну допомогу надавали мені, ми з старшою дочкою ходили до психолога, юридична допомога була. Я благодарна соціальним помічникам, які завжди мене підтримували в будь-яку минуту. Я могла до них підійти, спитати, вони завжди допомагали мені вирішити проблему. Допомагати жінкам кризовий центр продовжує і в умовах карантину. Психолог консультує онлайн, додає Марина Стадник. Ми продовжуємо приймати, але ми тут будемо просто звертати, скажімо, більшу увагу на медичне обстеження саме жінок. Да? Тобто для того консультація там сімейного лікаря, чи нема в неї певних ознак ГРВІ. В центрі є облаштовані кімнати, які можуть, скажімо, надавати жінкам притулок як карантин. Психологиня Наталія Соколан говорить, карантин сам по собі конфліктів у родині не провокує, а проявляє ті проблеми, які були до цього. Згущаються фарби за рахунок того, що люди перебувають у додатковому стресі і напруженні і стикаються з досить неспецифічними такими проблемами, як невизначеність і в матеріальній сфері, ну і в багатьох інших сферах. Тому ці конфлікти, вони більш яскраво проявляються. Тим паче відсутня можливість утекти від конфліктів. В нашій культурі це дуже розповсюджене явище. Наталя розповідає, як можна вирішувати такі конфлікти. Усвідомлювати власні потреби, потреби, можливо, свого партнера, своїх родичів, тому що усі люди, вони універсальні. Тож ми щойно почули сюжету, що протягом першого місяця карантину черкащанки почали звертатися до жіночого кризового центру удвічі частіше. А якщо говорити про ваше дослідження, то хто частіше звертається за допомогою? Частіше звертаються сім'ї з складними життєвими обставинами. Вони якби знаходяться на обліку, і вони вже звикли, що вони з будь-якого приводу, ну, вони звертаються і їм, ну, якби мусять надавати допомогу. Сім'ї багатодітні звертаються, тому що у них і економічні виникли проблеми, і вони також, ну, в Черкащині небагато багатодітних родин, але вони також звертаються. Звертаються сім'ї, де діти повернуті були з інтернатних закладів, тому що в цих сім'ях не було якби, ну, такого взаємоспілкування дружнього між сім'єю і цією дитиною. Вони вже якби відвикли один від одного і також вони звертаються. Ну і особлива наша, звичайно, біль і особлива наша проблема – це сім'ї учасників АТО. Потрібно сказати, що, ну, в цих сім'ях я, наприклад, ну, схильна розглядати кривдника одночасно і жертвою, тому що, будучи в складних обставинах, будучи часто у них є посттравматичні стресові розлади, вони, у них змінена психіка, і, звичайно, із сім'ями потрібно працювати тут, і потрібно працювати безпосередньо з цими людьми.
Це дуже велика проблема, тому що сьогодні є вже така статистика, от я по Рівненській області знаю статистику, мені сказали, що близько 20% сімей учасників АТО, вони вже розлучені. Тобто, чи сім'я не могла, значить, співжити з тією людиною, чи ця людина сама йшла від сім'ї. Тобто, це є дуже серйозна проблема, і я вважаю, що це одна з таких зараз основних проблем, які є у нас стосовно домашнього насильства. Пані Наталі, також у Рускополянській громаді яка ситуація? Хто звертається найчастіше? Найчастіше звертаються сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ну і також, да, я хочу відмітити, що це сім'ї, яких є учасники АТО. Таке бойових дій. Зараз да. Пропоную переглянути коротку інфографіку. Це соцдослідження, яке провела Національна рада жінок України. І ми дізнаємося зараз про те, які види домашнього насильства та серед яких категорій найбільш поширені у Черкаській області. Результати опитування показали, що в багатодітних родинах переважає економічне та психологічне насильство. У сім'ях, до складу яких входять учасники бойових дій, найбільш поширеним є психологічне та фізичне насилля. У родинах заробітчан значно переважає психологічне насильство. Члени сімей із дітьми, які знаходяться у складних життєвих обставинах, переважно мають проблеми, пов'язані з економічним, психологічним та фізичним насиллям. Тож, пані Лідія, прокоментуйте побачене цю статистику. Я хочу сказати, що з одного боку ця статистика свідчить про те, що ми звертаємо увагу більше на фізичне насилля. У нас абсолютно ми не чекали цього, що психологічно вийде на перше місце, але в нас ще залишилося в тіні ще один вид насильства – це сексуальне насильство. І якщо і фізичне, і психологічне насильство, економічне воно його більше видно. До речі, жінки-вдови ще у нас були в, якби жертвами економічного насильства. Воно видно, про це говорять. А от сексуальне насильство, на жаль, у нас зовсім в тіні. І те, що ми маємо якби прекрасні дані з цього приводу, що у нас дуже мала статистика, ну, я думаю, що воно зовсім не відображає те, що ця проблема зовсім в Україні не варта того, щоб її розглядати. Цей вид насильства важко відобразити, знайти, да. І тому люди неохоче про це говорять, людям важко виносити на загал такі моменти. Пані Наталі, а взагалі розуміють люди, що таке домашнє насильство? Тобто розуміють його прояви? Розуміють люди прояви домашнього насильства, саме сексуального, але стараються перенести це все в якусь таку площину більш іронічну, посміятися, але за цим треба вміти розпізнати, з чого людина сміється. А от психологічний вид насильства, а також економічний, чи розпізнають, чи помічають взагалі, як ви помітили? Психологічний можна розпізнати, економічний. Так, звичайно, коли навіть ти спілкуєшся з людиною, приходиш оцінити, зробити акт оцінки потреб сім'ї, і ти зразу бачиш, що є, як є, що мама готує їжу, яку дітям, що у них, які запаси є. Це все видно. А знають, куди можна звернутися конкретно? І взагалі, куди можна звернутися в Рускополянській громаді безпосередньо з приводу того, що є факти домашнього насильства? Я гордо можу сказати, що так, в Рускополянській громаді люди знають, куди можна звернутися, тому що ми неодноразово допомагали людям. Ми допомагали продуктовими наборами, ми допомагали одягом, різними підгузниками, пелюшками для людей із фізичними обмеженнями. Тому люди звертаються і ми допомагаємо. Також з ким ви співпрацюєте, щоб вирішити це питання домашнього насильства? Ми співпрацюємо із обласним центром. Ми ходимо на такі от дуже потрібні тренінги. Навчання. Чого, власне, навчилися, чого не вистачає у громаді?
Є якесь, можливо, питання, яке потрібно вирішити? Я думаю, ми вже так обговорили із Людмилою Андріївною, що нам потрібно створювати якісь збори, якісь такі дівочі посиденьки, де можна було б жінкам розкуто говорити. Комунікації не вистачає, так? Між жінками, тобто, щоб повідомити про те, що є факти. Можна і так сказати, да. Так, можна сказати і так. Ну, я хочу ще додати, що не вистачає того, що повинні усвідомлювати свою відповідальність і органи державної влади. От, наприклад, коли створили ОТГ, то там офіційно написано, що голова ОТГ, він відповідальний за домашнє насильство. Але, розумієте, в нього є стільки відповідальностей, що це домашнє насильство, в нього десь, можливо, 35-та відповідальність. І, от, наприклад, мені дуже сподобалось, ми були в Шевченковому в селі, і там нас не зустрів голова ОТГ, а нас зустрів заступник. І він сказав, що я відповідаю, Сергій такий, він каже, я відповідаю від нашого ОТГ, я відповідаю за домашнє насильство. Він сидів на всіх наших тренінгах. Все. Окремий працівник є. Розумієте? І якщо голова не делегує це повноваження нікому, а він, вона залишається при ньому, а він при своїй всій зайнятості і всьому, він про це забуває, то у нас якраз от відсутня оця от верхня якраз щаблинка, яка повинна бути. Зрозуміло. Далі ми поговоримо про те, як можна допомагати тим, хто страждає від домашнього насильства. От у Кропивницькому для протидії домашньому насильству створили чат-бот. Що це таке та як він допомагає протидіяти насильству в сім'ї, ми дізнаємося із сюжету моїх колег із Суспільного каналу UA Кропивницький. Щоб скористатися чат-ботом, треба ввести назву «Дій проти насильства» в Телеграм. Інспекторка відділу поліції Дар'я Гнізділова показує, як працює чат-бот. Внизу є кнопочка «Старт». Ви нажимаєте і тоді заходимо вже до самої інформації, яку надає цей чат-бот. Запитання стоїть. Ти зараз знаходишся у небезпеці і у тебе є варіанти – так чи ні. Незалежно від того, чи ти обереш «так» чи ні, твоя інформація не буде розголошена, і про те, що ти скористався цією програмою, ніхто не дізнається. Пані Наталі, а щось схоже є у Руськополянській громаді? Які способи допомоги використовують тим, хто страждає від домашнього насильства? Ми дуже багато працюємо на попередження домашнього насильства. Ми розробили буклети, які розвісили по всіх магазинах, школах. Ми розробили для дітей лінієчки, на яких вказано телефон гарячої лінії, куди діти можуть звернутися на випадок домашнього чи булінгу, наприклад. Схоже, таке через соцмережі ще не у нас є сторіночка на Фейсбуці, де ми постійно поширюємо якісь навчальні статті, картинки, якісь навчальні допоміжні моменти, розказуємо. Тобто через Фейсбук і через газету у нас «Сільський вісник», там теж відображається ця вся інформація. А щодо того, що допомагає звертатися, тобто що інші не мовчать, а звертаються? Нам допомагає у співпраці поліцейські громади. І коли буває, чоловік розходиться і жінка не знає, що робити, вона телефонує до нас, ми підключаємо поліцейського громади і вже тоді працюємо з сім'єю. Тобто ведеться співпраця. Так. Добре. А також щодо пані Лідії, щодо цієї в Національній раді жінок України є в нас в складі нашої Національної ради є 14 організацій, в тому числі є така організація, як Ластрада Україна. І ця організація має гарячу лінію, цілодобову гарячу лінію. Це українська лінія? Це українська лінія, так. І вони цілодобово мають гарячу лінію. І вони дуже активно, у них велика кількість є повідомлень, є окрема дитяча гаряча лінія просто для насильства і є окрема гаряча лінія для дітей.
Тобто вони це роблять. Ну і крім того, ми випускаємо велику кількість, от ми зараз привезли сюди стенди відповідні інформаційні, випускаємо велику кількість плакатів, буклетів і повідомлень різноманітні, де ми тільки можемо. Ми намагаємось створити в суспільстві якби неприйняття домашнього насильства. Тобто це повинно бути злочином, це повинно бути чимось дуже таким поганим, гидким. І люди повинні розуміти, що людей, які спричиняються домашнє насильство, не можна поважати. А крім того, ми хочемо, щоб всі жінки, які потерпають, чи родини, які потерпають, розуміли, що домашнє насильство, свідком якого є діти, воно руйнує дитину. І потім дитина, коли виростає, в неї вже може бути дуже великі проблеми в її сімейному житті, якраз пов'язані з насильством. Я вам дякую, успіхів вам у вашій роботі. А ми будемо завершувати нашу програму. Це була програма «Тема дня». Сьогодні говорили про те, яка ситуація зі зверненнями щодо домашнього насилля на Черкащині, які види насильства в сім'ї найбільш поширені в області, куди можуть звернутися постраждалі та яку допомогу отримати. З вами був Іван Лола. Дивіться нас на каналі UA Черкаси щобудня о 19:20. На все добре.